ті, хто ще вчора хотів злякати українців темрявою. Ми робимо єдине, що можемо робити в цій ситуації, ми бомбимо. Ми бомбимо кожен день. Бомбимо інфраструктуру. Насправді вже давно попливли самі. І ми спросимо со всіх. В Гаагу прийдемо, як в Нюрнберг прийшли судити вас, сволочі. З успіхами ЗСУ на фронті кремлівським медійникам дедалі складніше брехати. А коли хтось із пропагандистів втрачає методичку, то на російських екранах з'являється правда. Так на шоу Скабєєвої пробрався історик, який замахнувся на одну з головних страшилок російської пропаганди – на Бандеру. Он не воевал в дивизии СС «Мертвая голова», боролся он за украинскую независимость. Слава либо Богу. Вы рассказываете историю, слушайте. Либо вы рисуете мифы. Я правильно понимаю, что вы сейчас договорились до того, что человек он не такой уж и плохой. И пока Ольга Скабєєва вчить историю, у белоруського диктатора Лукашенка прозріння. На 11-й місяць повномасштабної війни самопроголошений президент виявив, що аптечки першої медичної допомоги окупантам слід називати хіба що аптечками останньої медичної допомоги. Це син мій молодший принес мені натовську аптечку і нашу. Папа, ну що таке? І почав розворачувати. Говорить, це життя людей. Я почав розглядати деталі. Натовська, українська, польська. Но они на базе натовских. И российская, белорусская, те более практичные, жгут, не надо там крутить. Та не Лукашенком єдиним. Про очевидні речі заговорив екс-нардеп та зрадник України Ілля Кива, який ще до повномасштабної війни втік до Росії. Система українська, вона все-таки, мабуть, більш мобільна. Вот, і більш совершенна. Так і хочеться сказати. Продовжуйте, не зупиняйтесь. У России нет никаких шансов выиграть подобную конфронтацию. Это абсолютно исключено. Это я знаю как историк. Военным способом или экономическим? Любым, любым. О военном я уже и не говорю. Щось у студіях пропагандистів сумом повіяло. Рятувати ситуацію взявся помічник Дона Кадирова Апті Алаудінов. Вояка згадав, що у запасі другої армії світу ще ж є школярі. Волна мобілізації, я вважаю, вона повинна бути ще вчора. Мы должны готовить наше население и в школах, и повсеместно к тому, что если уж развернутся такие события, что мы все должны встать в один строй. І поки ви сумніваєтесь, у Хабаровському краю дітей вчать поводженню зі зброєю. Сегодня в роли учеников школьники из села Таежное Хабаровского района. Представители движения «Рокот» познакомили ребят с оружием, после чего у них появилась возможность принять участие в так называемом сражении. Сейчас у вас будет захват контрольной точки! В Росії до війни готують змалечку. З телевізора, наче мантру, повторюють. Более святой задачи, чем для них уничтожить Россию, нет в природе. Значит, мы стоим перед моментом, когда резать будут всех. Під цей інфошум пропагандисти взялися вбивати в голову росіян наратив, що життя насправді переоцінене. І варто віддати його за диктатора, аби потрапити до раю. Воїнська смерть лучше всіх смертей. І да, у нас последняя граната для себе. І да, ми не боїмося смерті, вона все одно неизбежна. Із теплих студій кремлівські телеведучі забороняють армії вбивць та мародерів скаржитися на фронтові умови. Они начинают ролики записывать. Я вижу, видел же этот ролик мобилизованных каких-то серпуховских. Придите к нам, спасите нас, мы тут погибаем. Это солдаты. А кто должен прийти? Мамы должны прийти их забрать оттуда, как из школы. Ну, справді, окупанти, ви чого, забули про призначення на цій землі? Так рупори Кремля вам зараз нагадають. Великомученик, русский народ. Русский народ – это подобие Христова. И ведь, Александр Васильевич, каждый человек, который погибает или просто защищает другого человека, или погибает за другого человека, он в каком-то смысле повторяет то, что сделал Христос, и подражает Христу. Зліплені Кремлем правильні русські мають вмирати за Великую Россию. У чому її велич, вони не знають, а це і не потрібно. Карина Вакарєва, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.